Зареєстровано 37 депутатів. Відповідно до закону України про місцеве самоврядування, сесія міськради є повноважною. Тому є пропозиція розпочати роботу сесії. Шановні депутати, є інші пропозиції? Немає. Дякую. Тоді хто за те? Шановні депутати, хочу зауважити, голосування поіменне. Хто за те, щоб розпочати роботу сесії, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались? 38 одноголосно. Шановні депутати, шановні присутні, повідомляємо вас про створення в Білоцерківській міській раді депутатської фракції партії економічного відродження України в кількості 4 осіб. Савчук Василь Петрович, Іщенко Павло Дмитрович, Оріховський Олександр Петрович та Сербін Тетяна Сергіївна. Голова депутатської фракції Савчук Василь Петрович. Шановні депутати, у вас є на руках порядок денний. За результатами розгляду спеціального спільного засідання постійних комісій пропонувалось в пункті 48 по проєкту до порядку денного назву проєкту рішення викласти в такій редакції: про дозвіл на розробку детальних планів частини території міста Біла Церква. Друге. Виключити з проєкту порядку денного питання 51 про деякі питання діяльності Білоцерківського міського територіального центру соціального обслуговування, надання соціальних послуг. Скажіть, будь ласка, які ще є пропозиції? Будь ласка. Щодо порядку денного. Будь ласка. Шановний Геннадій Анатолійович, депутати, є пропозиція, питання, що стосується приватизації комунального майна, це питання з 28 по 42 включно, зняти з порядку денного до опрацювання. Ну, ви знаєте, що комунальне планувалося реалізація комунального майна. В зв'язку з тим, що у нас зараз іде реформування комунального підприємства Білоцерківське травове обласне управління, ми планували ці кошти направити на закупівлю саме рухомого складу. Тому що є деякі питання недопрацьовані, скільки потрібно коштів і де їх брати. Тому я пропоную поки зняти, для того, щоб ми вже кінцево визначилися, яка сума необхідна для цього, і потім вже приймали рішення про відчуження комунального майна. Дякую. Так, ще раз, будь ласка, уважно скажіть, будь ласка, з 28 по 42. Дякую. Ще є? Будь ласка. Депутат Гейло, Радикальна партія Олега Ляшка. Ми хочемо теж підтримати зняти ці питання, тому що дуже неринкова ціна, низька, і це не буде накопичення бюджету. Грабить громаду, і громада повинна по ринковим цінам оцінюватися комунальним майном. Дякую. Да, дякую. Будь ласка, ще. Геннадій Анатолійович, шановні колеги, є пропозиція зняти 49-те питання з порядку денного до опрацювання і розглянути вже на наступній сесії. Дякую. Є пропозиція 52-те питання про присвоєння звання почесних громадян міста Біла Церква поставити першим. Ще є пропозиції? Будь ласка. Депутат Наконечний, фракція «Самопоміч». Ми підтримуємо, наша фракція підтримує про зняття питань з 28 по 42, по-перше. І ми просимо ще питання 15 про затвердження стратегії розвитку міста розглянути третім після питання регламенту і питання 52, яка була тільки що пропозиція про почесних громадян. Геннадія Васильовича, дякую. Дякую. Ще є? Будь ласка. Ну, почекай, а таке, ну, важливе воно, а чому, ну, що означає пораніше? Депутати мають відповідальність перед громадою, не розійдеться. Стоп. Ми попросили важливе питання, стратегію розвитку міста. Це саме важливе питання, я рахую, в переліку цих документів, поставити на перше місце. По 28-му питанню ми їх там зараз винесли, щоб зняти в цей перелік. Так. Але є пропозиція, можливо, вона там буде актуальна на наступний раз.
Це гуртожиток по Гайовій 4, там приватизується комунальне приміщення. Просто сюди прийшли люди, жителі цього гуртожитку. Я раніше це озвучував. Якщо можливо кошти, якимсь чином в усній домовленості, частково 50% від приватизації цього гуртожитку, щоб поступили на ремонт, тому що там дуже багато дійсно проблем, і часто кошти на ремонт гуртожитку не доходять до кінечної цілі. Є пропозиція просто, можливо, на наступний раз ми... Коли будемо приймати, просто розумієте, коли ми будемо приймати рішення про продаж майна, тоді ваша буде пропозиція... Встав через те, що тут присутні жителі, люди, якщо потрібно, вони там встануть, скажуть свою позицію. Якщо ніхто не проти, то на наступний раз... Це на наступний раз. Озвучив. Будь ласка, ще. Є пропозиція, на спільному засіданні постійних комісій додатково вносились питання, 4 питання про затвердження переліку земельних ділянок комунальної власності, які плануються для продажу права оренди на земельних торгах у формі аукціону 52-м, про затвердження ставки авансового внеску, внесеним покупцем для фінансування робіт з проведення експертної грошової оцінки земельних ділянок, про внесення змін в рішення міської ради від 28.01.2016 номер 42-05-7, про затвердження складу конкурсної комісії, що відбору виконавців послуг з виконання робіт землеустрою, виконання робіт з оцінки земель та визначення виконавця земельних торгів на конкурентних засадах земельних ділянок, які призначені для продажу у власність чи в оренду на земельних торгах у формі аукціону. І про проведення робіт 55-м питанням з експертно-грошових оцінок земельних ділянок, які знаходяться в користуванні. Це було спільне рішення комісії. Дякую. Я так зрозумів, що прийшли перевізники, то може давайте послухаємо, що вони прийшли, щоб їх відпустити. Давайте затвердимо порядок денний, тоді будемо слухати перевізників, звернення. Пропозиція депутата Кошеля. Але куди перенести? Що? Перенести. На яку позицію? Чекайте, на четвертій в нас вже є бюджет міста Білої Церкви. Ви рахуєте, що ваше питання важливіше, ніж бюджет міста? Так, є пропозиція поставити шостим питанням, пропозиція депутата Кошеля. Прошу голосувати, хто за дане рішення? А? Перенести з 50-го на 6-те. Лічильна комісія, будь ласка. Давай. Так, приймається. Питання про присвоєння почесних громадян міста Білої Церкви. Першим питанням. Другим питанням – регламент. Третє питання – стратегія розвитку міста Білої Церкви. Четверте питання – бюджет міста Білої Церкви. П'яте питання депутата Кошеля. Далі. Питання з 28-го стосовно всі питання приватизації комунального майна. По 49-й включно. 42-е, вибачте, будь ласка. 42-е включно. І питання 49-е. Це зняти. І 51-е знімається. Крім того, додається 4 питання, які озвучив Володимир Григорович Вовкотруб. Всі пропозиції враховані. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято. 39. Шановні депутати, звернення є. Раз, два, три. Також перевізники. 4 і так далі. Давайте тоді, чи людей відпустимо? Давайте перевізників, а потім... Перевізників? Люди стоять. Шановні депутати, присутні, міський голова, секретар, доброго дня.
Так, наше звернення якраз стосується по нашим перевізникам. Всі чудово знають, що 22 числа відбулося засідання виконавчого комітету, і там було прийнято рішення, яке на сьогоднішній день збудоражило перевізники міста Біла Церква, а також громади. Тому я зачитую наше депутатське звернення. Генеральному прокурору, голові Служби безпеки України, директору Національного антикорупційного бюро України, президенту України, голові Київської обласної державної адміністрації. Депутатське звернення 22.03.16 року виконавчим комітетом Білоцерківської міської ради прийнято рішення про ухвалення договорів з автомобільними перевізниками. Вирішено укласти договори з автомобільними перевізниками на перевезення пасажирів міськими автобусними маршрутами загального користування терміном на 3 місяці з МПП «Діліжанс» та укласти договори на перевезення пасажирів міськими автобусними маршрутами з комунальним підприємством Білоцерківської міської ради тролейбусним парком терміном на 3 місяці. Тільки на підставі заявок у довільній формі. При прийнятті даного рішення виконавчий комітет Білоцерківської міської ради як суб'єкт владних повноважень вийшов за межі своєї компетенції, порушивши порядок проведення конкурсу з перевезення пасажирів на автобусному маршруті загального користування, що затверджено постановою Кабінету міністрів від 2008 року, номер 1081, чим незаконно обмежив права на законні інтереси перевізників, які здійснюють перевезення пасажирів на автобусах маршрута загального користування міста Біла Церква. Крім цього, станом на дату прийняття рішення, конкурс на перевезення пасажирів міськими автобусними маршрутами загального користування Білої Церкви не оголошено. Також в частині 5 стаття 42 Закону України про місцеве самоврядування в Україні зазначено, що міський голова несе персональну відповідальність за здійснення наданих йому законом повноважень. Всі вище вказані дії можуть прийняти вчинення корупційних правопорушень. Всі перераховані дії виконавчого комітету Білоцерківської міради та міським головою особисто спрямовані на незаконну з порушенням вимог чинного законодавства зміну існуючих перевізників та інших, які будуть лояльні до діючої влади, чим самим надаючи цим особам неправомірну перевагу. Просимо вашої допомоги у подоланні незаконних дій і корупції сфери перевезення пасажирів міста Біла Церква. А також просимо відмінити рішення виконавчого комітету і провести конкурс належним чином. А чому не подали проєкт рішення відмінити рішення виконкому депутату? Ну так правильно, я хочу поставити на голосування відмінити рішення виконавчого комітету. Ще раз, перше, це звернення? Так, звернення. Дякую. Звернення на голосування не ставиться. Це перше. Є підписи депутату. Да. Так як терміново воно виходило з 22 числа по сьогоднішній день. Ще раз скажу. Звернення на голосування не ставлю. Ви звернулись, добре. Так. Тоді так, да, є пропозиція. Просимо голову. На яких підставах? На яких підставах? Є підписи деякої частини депутатів. А, деякі частини депутатів? Проєкт рішення готовий? Він пройшов так, профільну комісію? Ні, 22 числа відбулося засідання виконавчого комітету. Занадто короткий термін. Будь ласка, події дуже стрімко відбуваються. Пройдіть процедуру, ми поставимо на голосування. Ну тоді нехай втручаються перевізники, якщо ви йдете по... Добре. Значить, дивіться, ми можемо гратися там з разом казуїстику, придумувати там звернення, реєструється, не реєструється, там хто підписав його і таке інше. Ну сьогодні є факт в місті, що ряд перевізників, які працюють у місті Біла Церква роками, да, вони сьогодні залишаються без роботи. Сьогодні порушена вся схема транспортного забезпечення міста. Я розумію, що можливо треба робити якісь зміни. Можливо, є якісь бажання зробити ці зміни, там тролейбусному парку віддати, або завтра ще хтось з'явиться, комусь там ще віддати, але все робиться в межах законодавства України, от, а не так, як було зроблено 22 числа на засіданні виконкому. Тому я прошу депутатський корпус
підтримати те, що тільки що, і поставити на голосування міського голову, прошу, те, що тільки що озвучив депутат Хазєєв. От, і з конкретною пропозицією. Значить, якщо не відмінити, то хоча б призупинити дію рішення 22 числа виконкому в частині заключення договорів з перевізниками, поки не буде належної юридичної оцінки тому чи іншому. Но я ще раз кажу, що сьогодні перевізники повинні собі спокійно працювати. Не можна сьогодні будоражити на рівному місці. Дозволите відповісти, так. Да. Ні, давайте я відповім, напевно, на перше, а ви доповните. Анатолійович, дозвольте, будь ласка, я вам не надавав слово. Нічого, я доповню. Я ще раз кажу, я вам не надавав слово. А я доповню. Значить, я скажу приблизно так. Значить, там мова йде, наприклад, про четвертий маршрут. Так спочатку, щоб це приймати такі рішення виконкомом, треба закупити на цей маршрут, щоб бігало 10 тролейбусів, а не один. А потім приймати такі рішення. А поки що немає оце дійсно будоражити і отаке збурювати тут людей. Закупіть спочатку тролейбуси, а потім приймайте рішення. Дякую. Анатолійович, дозвольте, будь ласка. Я теж хочу звернутися до депутатського корпусу і повністю підтримати і Олександра Анатолійовича Хазєєва, і Василя Петровича Савчука стосовно того, що в даному випадку були дійсно здійснені ряд моментів, які з порушенням чинного законодавства України. Тому я вважаю, що абсолютно доцільним буде відмінити дане рішення виконавчого комітету, яке було вівторок проголосовано от буквально в сусідньому залі. Дякую. Дякую. Дозволите відповісти? Анатолійович, можна я ще? Будь ласка. Депутат Наконечний, фракція «Самопоміч». У мене, Геннадій Анатолійович, така пропозиція. Оскільки це важливе питання, потрібно, і пройшов дуже малий термін, значить, потрібно його юридично обґрунтувати і винести тоді на розгляд позачергової сесії, розглянути це питання, а не так от люди не зрозуміли. Дякую. Раз уже всі без дозволу, то я собі теж дозволю без дозволу. Геннадій Анатолійович, ну дивіться, коли розглядалася концепція розвитку транспорту, ви пам'ятаєте, да, я виступав і теж застерігав, що поки не прийнято кардинальне рішення, да, і воно не виважене і юридично не обґрунтоване, не потрібно робити таких речей. Тим більше, я підтримую Василя Петровича і всіх депутатів, які виступали, що воно дійсно є противозаконним. Тому я пропоную все ж таки призупинити або відмінити дане це рішення, надати можливість людям здійснювати перевезення. Після того, як буде затверджена концепція розвитку, вже приймати згідно з чинним законодавством таке рішення. Дякую. Добре, дякую. Тепер дозволите пояснити позицію міського голови і виконкому, чому було прийнято таке рішення. Ви знаєте, договори з перевізниками укладаються мінімальним терміном 3 роки до 5 років. Відповідно, якщо зараз провести конкурс і заключити договори терміном на 3-5 років, ми 3-5 років не можемо здійснювати ніяких змін в розвитку транспортних перевезень. Ми блокуємо самі себе. Це перше. По-друге, на закиди, що міська влада хоче заблокувати перевезення, я, дивлячись вам в очі, в першу чергу перевізникам, ніякого блокування з боку міської влади не буде. І ви будете їздити, саме наші білоцерківські люди, а не хтось там десь. У мене немає задачі залучити інших перевізників з інших міст і так далі. Тому що я тут для того, щоб відстоювати в першу чергу права громади. Але є громада міста, яка користується вашими послугами, і є ви, безпосередньо перевізники, які возите людей. Але я мову кажу про водіїв і власників автобусів. І тому власники маршрутів, які винаймають вас на роботу, не будуть диктувати свої умови Білоцерківській міській раді, як замовнику перевезень. Тому рішення, яке ми прийняли, абсолютно законне. Працювати, якби ваші винаймачі ваших послуг, перевізники подали свої заявки до нас на конкурс, з ними був укладений договір тимчасовий на перевезення. І не було б ніяких проблем. До речі, вже деякі зрозуміли і зараз вже укладають, будуть так само укладати договори. Для вас, як для водіїв, для перевізників, не збираємося залучати сюди нікого з інших міст. Для вас все залишиться
Але ми хочемо це на даний період. Але в результаті розвитку концепції громадського транспорту ми хочемо в першу чергу, щоб покращилась якість, а також, щоб і ви змогли, там все розписано, я не буду повторюватися, але щоб ви змогли спокійно перевозити пільговиків, спокійно їздити по маршрутам і знати, що ви за кожного пільговика отримаєте кошти, що ви за кожний рейс, який зробили, отримаєте кошти. І тільки для цього створюється концепція розвитку транспорту. Якщо ми зараз заключимо довгострокові договори, на цій концепції розвитку транспорту можна буде поставити хрест. Я достатньо детально пояснив позицію міськвиконкому. Я ще раз вам кажу, я вам слова не надавав. Я з цього приводу, що ні, ви сказали? Ні, з цього приводу, будь ласка, ви фахівець транспортних перевезень? Ні, а я пояснюю. На стратегію розвитку транспортних перевезень. Я інженер-електромеханік, тому фахівець дуже транспортних добре. Перевезень. Працюють люди, які робили цю систему в Луцьку, в Вінниці, в Житомирі. Нікого з цих рейсів, а водії, власники маршрутних таксі і водії працюють. Схема працює. Встановлені валідатори. Люди, це покращує якість перевезень. І це нормально, ми не придумуємо велосипед. Ми взяли досвід кращих міст, які вже сьогодні зробили, здійснили цю систему, і сьогодні вона працює. А йти на вимоги навіть не власників автобусів, не водіїв які, а вимоги деяких перевізників міська влада не буде. Можна питання задати з цього приводу? Значить, я не розумію одне. Так, як ви пояснюєте, ну, в принципі, ви як фахівець транспортних перевезень правильно пояснюєте. Я як фахівець транспортних перевезень задам вам питання. Я не розумію, чому оце з цими перевізниками, ви сказали, от 3 до 5 років, на 3 роки не можна скласти договір таким чином, підкреслюю, таким чином, щоб прописати, наприклад, що зараз на маршруті номер 4 курсує всього один тролейбус, щоб ви зрозуміли. Один тролейбус. Прописати в умовах договору, як тільки появляється другий тролейбус, перевізник знімає три маршрутки, появляється третій тролейбус. Боже, не займайте час, почитайте законодавство. Прописати. Ще раз кажу, почитайте законодавство, не займайте, будь ласка, час. Геннадій Анатолійович, ну дивіться, якщо ви хочете навести лад, то давайте наведемо його з перевізниками, які заїхали до нас із інших міст. І вже півроку працюють на площаді Волі. Ні впливу міліції немає. На площі Перемоги також. Ніхто не може їх видворити. Компанія Луганська, Донецька, вони що, нам тут платять за гроші? Чи як? Ніхто їх не може виперти. Ми робимо серед своїх якісь незрозумілі перетасовки, а їх ніхто не трогає. У вас є, ще раз кажу, у вас є депутати обласної ради. Будь ласка, звертайтесь до них і наводьте лад. Ще раз кажу, є ще звернення, будь ласка? Звернення ще є, будь ласка. В будь-якому випадку, як би там не було, але чинним законом України про автомобільне перевезення, ніякі тимчасові договори не передбачені. Тоді, можливо, зробіть наступним чином. Пролонгуйте цим перевізникам зараз існуючі договори до моменту прийняття концепції і до моменту проведення якраз того конкурсу, який передбачений чинним законодавством України. І тоді вже визначаєте пріоритети розвитку транспортної схеми в Білій Церкві. І тоді, я на вашому місці, мабуть, вибачте, що так говорю, але запросив би до себе всіх абсолютно перевізників. Розказав би, що собою передбачає ця концепція, щоб вони не приходили, скажімо так, у зал на засідання виконавчого комітету або Білоцерківської міської ради, а щоб ви зібрали керівників підприємств, пояснили логіку своїх речей, так? І тоді, можливо, у них ці питання відпали. Геннадій Васильович, якщо ви були... Але в даному випадку, я перепрошую, в даному випадку я вважаю, що дане рішення виконавчого комітету, воно є незаконним. Абсолютно, значить, його потрібно скасувати. Ще одне. Значить, концепція розвитку громадського транспорту міста Біла Церква проводилась в цій залі з широким обговоренням, але не тільки перевізникам, а й громадськості. І практично одноголосно була поставлена на голосування і... Всі присутні практично одноголосно проголосували за те, що концепція необхідна, зміни необхідні. Тільки на основі цього і буде прийматись концепція на основі рішення. Всі перевізники були присутні. І
всі були присутні зацікавлені сторони, а також громадські організації активні. І ще раз наголошую вам, одноголосно практично було прийнято рішення, що концепція для міста необхідна річ. Тому я прошу депутатський корпус не блокувати, я рахую, це нормальні починання для того, щоб наводити лад, для того, щоб мати ту ж саму диспетчеризацію, для того, щоб мати ті самі валідатори, які дадуть можливість пенсіонерам спокійно їздити в маршрутках, а водій маршрутки буде отримувати за це гроші, за те, що ви вивезли. Прошу не блокувати ці питання. Геннадій Васильович, по одному питанню, регламент почитайте, один виступ. Один, ні, це вже четверта репліка, вибачте. Послухайте. Просто, Геннадій Анатолійович. Я вас добре чую, тільки кричати не треба. Геннадій Анатолійович, дозвольте, будь ласка. Це вже четвертий. Я знаю, що я порушую регламент. Вибачте, будь ласка, я прошу вашого дозволу заодно два слова сказати. Геннадій Васильович, ви сказали добити це питання. Так от, ви курували це питання останніх років, наскільки я... Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Тому... Підіть по людям і попитайте, чи повністю задовільняють їх умови перевозення. Підіть до перевізників, до цих хлопців і спитайте, чи вони задоволені тим, як вони їздять і як вони працюють, коли їм роками не сплачують і заставляють возити пільговиків, і роками не сплачують їм кошти. Ідіть, спитайте, да, будь тільки ласка. Геннадій, якщо я почну трошки з кінця вашої репліки, так? Стосовно того, чого якраз дані люди, які дійсно пашуть зранку до ночі на своїх маршрутах, не отримують компенсацію за пільгове перевезення. Це тому, що дана компетенція лежить в площині державних інтересів. І державними, і законами України якраз держава зобов'язана їм компенсовувати за пільгові перевезення кошти. Оскільки ви прекрасно розумієте, що цих коштів ніколи не приходило в достатній кількості, от вони їх і не отримували. А оце питання в достатній кількості. Знову ж таки, я повернусь, скільки вони перевозять? Але я знову ж таки повернусь до концепції. Ми не говоримо зараз за концепцію. Геннадій Васильович. І ми не блокуємо концепцію. Ми зараз говоримо про рішення. Ми говоримо зараз про рішення виконавчого комітету від круглого столі. Від вівторка. Я ще раз скажу. Ці питання треба було прийти на круглий стіл і розказати про всі свої питання. Валерій Володимирович, будь ласка. Шановні депутати, шановний Геннадій Анатолійович, я дозволю собі зараз виступити як член виконавчого комітету, який підтримував те рішення, про яке ви зараз говорите. Хотів би Володимиру Миколаївичу закцентувати вам увагу і знівелювати ту точку зору, яка з'явилася в засобах масової інформації, що, наприклад, по четвертому маршруту буде їздити тільки тролейбус. Мова стоїть зовсім в іншому, що дозвіл на перевезення автобусами на четвертому маршруті рішенням виконкому надано тролейбусному управлінню. Є. Вони їх взяли там, де й перевізники, які власного транспорту не мають, а мають договори із власниками автобусу. Про що йде мова? Про це не домовляють, але я все-таки дозволю собі сказати. Заключають сьогодні можуть це зробити, їдуть на тролейбусне управління, власники автобусів укладають договори і далі продовжують їздити. Водія тролейбуса офіційна зарплата, яку він отримує і сплачує податки, десь від 2,5 до 3 тисяч гривень. Зарплата водія тролейбуса в Києві, ви знаєте? Я знаю, скільки сьогодні офіційну зарплату отримує. Я сьогодні знаю, Володимир Миколаївич, скільки отримують офіційну зарплату перевізники – 1,5 тисячі гривень. Набагато менше, ніж водій тролейбуса. Водій тролейбуса отримує більше. Так от про що йде мова? Сьогодні... Рішенням виконавчого комітету власники автобусів, які готові надавати послуги по четвертому, і не пам'ятаю ще по якомусь маршруту, де подав документи тролейбусне управління, сьогодні можуть закласти договори і продовжувати їзди. Друге питання. Давайте будемо об'єктивними. Коли проводилося тут круглий стіл, тут були присутні представники всіх перевізників. Всіх. Було об'єктивно всім прохання, будь ласка, до 21 числа, до 16 години надайте свої пропозиції щодо укладення договорів. Надало підприємство «Діліжанс» і надало тролейбусне управління. Все. Чомусь «Валоїс» не подав, «КАН» не подав і «Білоцерківський автобусний парк» не подав. Тепер для коректності.
Я це можу сказати, Геннадій? Звичайно. Вчора відбулася розмова з керівником Білоцерківського автобусного парку у міського голови, який зараз перебуває за кордоном і сказав про те, що Геннадій Анатолійович, ну, вибачте, але скажу так, як ви мені сказали, вибачте, ми вас не зрозуміли, ми укладаємо договори короткострокові на ті маршрути, де ми їздили. Заперечень нема. І якби подали декілька організацій, якби подав Валоїс і тролейбусне управління на один і той же маршрут, наприклад, четвертий, тоді б виконавчий комітет би вибирав, з ким заключити короткостроковий договір. От і вся різниця. Немає проблематики, що хтось не буде їздити. Питання полягає в тому, що сьогодні нормативними документами і постановою Кабінету міністрів про порядок перевезення пасажирів електричним транспортом пункт, якщо не помиляюся, четвертий, говорить про те, що перевага на маршрутах, де здійснюється великий поток пасажиропоток, на маршрутах, де є щільна забудова, перевага надається електротранспорту. І ще одне питання, про яке сказав Геннадій Анатолійович, частинку сказав, про концепції. Насправді так, всі 100% підтримали, що концепція потрібна. І я поставив собі, не собі, а в залі друге питання. Підніміть руку, хто вважає, що в Білій Церкві не потрібен тролейбус. Ніхто не підняв. Тролейбус потрібен. Це екологічний вид транспорту. А сьогодні всіх власників автобусів, водіїв, тих, хто має юридичне право укласти договори, здати свої автобуси в оренду, будь ласка, в тролейбусне управління вкладайте договори. Дякую. Ольга Андріївна, будь ласка, ви просили, так. Да. Ви вже порушуєте регламент, ви п'ятий раз виступаєте по одному питанню. Шановні колеги, ви дуже багато часу витратили на це питання стосовно ремарки по питанню голова бюджетної комісії Київської обласної ради. Насправді питання перевезення і пільгових перевезень існує у всій Київській області, це не тільки проблема міста Біла Церква. І сьогодні о 15-й годині буде в Київській обласній державній адміністрації відбуватися велике зібрання всіх перевізників Київської області стосовно тих проблемних питань, які ми зараз обговорюємо. Стосовно заяви, яку оголосив пан Хазєєв, насправді я послухала цю заяву і хотіла би сказати наступне. Якщо оголошується якась заява або запит, і якщо йде звинувачення, що хтось щось зробив неправильно або відмінити рішення, то я попрошу бути коректним в частині того, що порушено саме, який пункт, якого порядку. Тому що якщо ми говоримо про ситуацію, яка зараз є, в частині захисту прав перевізників по відшкодуванню пільг з державного бюджету, то це питання є дуже важливим. Ми зараз знаємо, що місяць назад Верховна Рада проголосувала зміни до бюджету державного про відшкодування пільг і пільг по перевезенню, які надаються малозахищеним категоріям населення, саме для перевізників. І в цих порядках зараз в постанові чітко наголошено, що це відшкодування буде надаватися тільки легальним перевізникам, які мають легальні договори, які затверджені відповідними рішеннями тих міських органів виконавчої влади, які затверджують дані маршрути. Тому ситуація зараз, те, що говорив Геннадій Васильович, насправді лежить в площині Мінфіну, Верховної Ради і Кабінету міністрів про відшкодування вартості пільгового перевезення. І не як міськвиконкому міської ради міста Білої Церкви. Те, що там є недостатнє фінансування, те, що тих коштів не вистачає. Ви знаєте, як очільник, який займався цим питанням 4 роки, як це здійснювалось. Який об'єм виділяється. Це маленька ремарка стосовно того, Геннадій Васильович, маленька ремарка стосовно того, отримають вони відшкодування або не отримають. Стосовно тимчасових договорів, у всій Київській області в близько 6 містах існує питання тимчасових договорів. І те, що це якось протирічить чинному законодавству, це неправда. Це не протирічить чинному законодавству. Затверджує маршрути міська виконавча влада. Вона вирішує відповідно до правил місцевих, яким чином вона з якими перевізниками укладає ці договори. Тимчасовий він чи довгостроковий, це залежить саме від рішення виконавчого комітету і залежить від того, який маршрут там є і яка концепція транспорту. Тому всі звинувачення, які зараз прозвучали тут, я вважаю, вони були необґрунтовані. Дякую. Дякую. Я хотів би, Василь Петрович, ви вже, вибачте, Василь Петрович, значить,
Ви, може, міському голові дасте сказати, Василь Петрович? Подождіть, тому що абсолютно неправильно було сказано. Ще раз кажу. Я ще раз кажу. Ви, може, дасте міському голові сказати, по-перше? Геннадій Анатолійович, ніде не написано, що більше двох чи трьох разів не можна виступати. Коли ведеться обговорення порядку денного питання, да, а ми сьогодні говоримо, що порядок денний ще не обговорюється. І такого ніде в регламенті не записано. І сьогодні може кожен стати. І правильно сьогодні Гейло сказав, Ігор, що треба послухати тих людей, тому що сьогодні прозвучало так, що начебто люди самі хочуть підтримати рішення виконкому. І чого тоді вони в цей зал прийшли? А от зараз послухаємо їх, обов'язково потрібно послухати. Так от, багато говорилося, Ігнатюк виступав, Оля Андріївна що виступала. Ну, нема ніяких місцевих правил перевезення, то, що тільки що було сказано. Є правила по всій Україні і затверджений порядок проведення конкурсу перевізників по всій Україні. Суть його зводиться дуже проста. Я що це говорю? Тому що ми теж колись дивилися, як би там тролейбусному управлінню, яке наше комунальне підприємство, щоб йому віддати маршрути. Ну ніяк не вийшло. А чого? Тому що коли закінчується договір, що далі потрібно робити? Оголошувати конкурс. Причому конкурс оголошується заздалегідь, розуміючи, що закінчується договір. І набираються заявки. Можуть, хто хоче подавати. Дякую. З Одеси можуть подавати, хто хоче подавати. І наші подають. І от коли з'явилися заявки, є конкурсна комісія, яка у вас є конкурсна комісія, конкурсний комітет. І конкурсний комітет розглядає, він прийняв рішення, виграв такий-то, подається на виконком, виконком затверджується. Дякую, Василь Петрович. Які можуть ще бути тимчасові договори? Про що це, ми говоримо? Це ви дивились? Це все не було зроблено. Василь Петрович, ви дивились і не вийшло у вас. А у Вінниці 3 роки люди їздили по тимчасовим договорам, поки розробили концепцію і впровадили її. І сьогодні подивіться, як здійснюються транспортні перевезення громадян в місті, в місті Вінниця. Набагато краще, ніж в Білій Церкві. А я... І ще одне. Я анонсую. Проведення ми, якщо потрібний, ще один круглий стіл з перевізниками, з громадою міста і з усіма зацікавленими депутатами. Я анонсую, на слідуючій неділі ми анонсуємо ще проведення одних таких додаткових громадських слухань. Я попрошу, шановні депутати, в нас і так сесія буде дуже довга, на цьому питання закінчити і послухати наступні звернення. Ні, одна репліка. Я оце у Валерія Гнатюка, пана Валерія, ласка, хочу запитати, чи оце коли диліжанс до вас прибіг, там щось підписав, він не написав заяву, що ми добровільно демонтуємо оцей забор на вулиці тепер Небесної Сотні, забираємо цю собаку, тому що сивочолі ветерани будуть на 9 травня йти, отам з площі бувшої Гординського. Добровільно він це не написав вам заяву? Шановний Геннадій Анатолійович. Стоянку цю прибрати, оце неподобство. Може, він добровільно хоче це зробити? Ви будете зачитувати? Геннадій Анатолійович, будь я ласка, як голова зачитую. Регламентної комісії прошу закінчити це питання, будь ласка. Да, дякую. Будь ласка, звернення. Ми спочатку послухаємо депутатів, потім людей, напевно. Ну, добре. Значить, давайте домовимося. Виступ 5 хвилин. Підтримується? Будь ласка, хто з перевізників хоче виступити? Будь ласка, прошу до трибуни. Чи до мікрофону? Ні, я вибачаюсь, я хотів би почути водіїв маршруток, власників автобусів, а ви директор автопарка. Ну, заступник директора. Ну, будь ласка, давайте. Я в колективному договорі, зазначений як представник трудового колективу. Вони мене всі знають. Мені просто цікаво, я дуже багато услышав сьогодні. Такого, що може за 10 лет, в яких я нахожусь в перевезеннях, я такого не слышу. Що законодавство України може бути диктувати на основі оголошення. Це типу того, що написали «Отдам в добрі руки собаку». Тут було написано «Отдам в добрі руки пасажирські перевезення в місті». Хто хоче, записуйтесь, будь ласка, приходите, ми тому дадим. А на яких машинах, на яких, я извиняюсь. А як має бути? Має бути проведення конкурсу, огляд машин, і щоб пасажири мали, знали, що ці машини технічно справні. От куди вони будуть виїжджати, як виїжджати. Валерій Володимирович сказав, каже, приходьте, записуйтесь, хто хочете. Ладно, тепер я спитаю друге, хто не встиг записатися, як він буде?
четвертий, одинадцятий. Хто не спів записати? Оце не спів він туди. Стоп. Четвертий, одинадцятий сформовані маршрути. Що далі? Ні, смисл в тому, ви приходьте, сказав Валерій Володимирович, приходьте в тролейбусне управління і записуйте. Хто не спів записати? Прийшов з 18-го, там, 16-го, з 22-го прийшов, записався туди. А він не спів. Куди його вигнати? На вулицю? Я ізвиняюсь, що так і... Будь ласка. Доброго дня. Добрий день. Я керівник четвертого маршруту. Голосніше, будь ласка. Я керівник четвертого маршруту. Угу. Скажіть, будь ласка, куди мені зараз діти своїх людей? Куди мені зараз діти своїх людей і 26 машин? І скажіть мені, будь ласка, чи одна з єдиних моїх машин підлягає перевезенню людей? Давайте тепер спитаємо усіх людей Таращанського масіву, чи ми їх вивозимо, чи ми їх не вивозимо, чи ми вивозимо, чи ми не возимо пільгове перевезення. У мене на четвертому маршруті, я вам скажу чесно, самі лучші машини. Треба було спринтера, поставили спринтера. Треба було тебе. І скажіть, хоча б у мене одна машина виїжджає ще грязна на маршрут. Ще раз вам я ще хвилинку. Да. Тепер куди мені ці машини? Ще раз скажу вам, жодної чужої машини з іншого міста України, послухайте, не сюди не заїхало. Так само, якщо ви власник маршрутних, тобто власник автобусів, да, і у вас є наняті водії на роботу і так далі, так само приходьте і заключайте договори. Ще зараз, на даний момент, з тролейбусним управлінням. Я почув би ваші звинувачення, якби я запросив би сюди перевізників Вінниці, Луганська, Донецька, кого завгодно. Я би почув ваші звинувачення, але на сьогоднішній день, вибачте, такого немає. Куди вам дітись, як ви кажете, з маршрутками, я вам поясню. Куди? Хай компанія «Валоїс», в якій ви працюєте, так я розумію? Так. Да. Подасть заявку нам і виграє конкурс на тимчасовий договор і працює. Все. Вони просто... Компанія... На временний договор? Ще раз кажу, компанія «Валоїс» навіть не подала заявку. А тому, завтра прийде другий перевізник, забере нас... Чим швидше компанія «Валоїс» подасть заявку, тим менше, тому що автобусний парк вже подає заявку, підприємство «Діліжан» вже подало заявку, тролейбусне управління вже подало заявку. Я слухаю. Я дуже великої поваги відношусь до членів, до депутатського корпусу, до жителів міста і безпосередньо до вас. Багато хто мене знає. Я вам скажу відверто, чому я не подав. Я з острогом відношусь до тих питань, коли є порушення чинності закону. За 20 років взагалі роботи моєї транспорту... Тобто ви рахуєте, що в 6 містах, Київ тільки Київської області, я переконаний по всій Україні, ні, Вінниця, міста, всі працювали незаконно. А тільки Біла Церква 5 хвилин вийшов, тому я вже, вибачте, 5 хвилин. Я дуже прибув. Згідно чинного законодавства по транспорту, тимчасові договори відмінені. Значить, ще раз кажу. Дайте договорити. Чому? Ми анонсуємо. Я громадянин України, я житель міста. Я розумію. Дуже перепрошую. Ви один з перевізників. Яка різниця? Так. У мене теж є мої машини власні, які працюють теж. Добре. Причому в пільговому режимі. То я вам кажу, якби ви зібрали перевізників, починає з жовтня місяця, розказали, яка ситуація складеться в місті, щодо концепції, так далі, тому що з початку вашої роботи, да, не було такого ще прецеденту, щоб колись міський голова не звертав увагу на транспорт. Нас завжди Василь Петрович, так, завжди собирав і роз'яснив, детально роз'яснив ситуацію. І ми би підписали цей злопощасний договір, навіть наперед, з усією повагою до вас і до майбутнього розвитку міста. Але до цієї чинності нам нічого не розказали. Або є чисто того, що з кожного транспортного засобу, який виїжджає на лінію, буде чиїсь порушення, 1700 штрафу платити, ми не зможемо, ми стільки не заробляємо в день. Значить, тому послухайте мене уважно. Я побоявся підписати договір і лишити цих людей сьогодні, вибачте мене, при порушенні прав і роботи на даному маршруті. Якщо я з вами безпосередньо не зустрічався в кабінеті, хоча це неправда, я зустрічався з вами, послухайте, я зустрічався з вами, і казати, що я не зустрічаюсь з перевізниками, це неправда. Але я не розмовляю виключно з власниками маршрутів. Я розмовляю з власниками автобусів, я розмовляю з водіями, ті, які сьогодні працюють, заробляють тяжкою працею. Чи я порушую жінки? Ще раз скажу, я розмовляю з транспортниками, безпосередньо з водіями і власниками автобусів. Я що, ворог? Я не ворог, я вам ще раз скажу. А чому ви так говорите, що зі мною не хочете спілкуватися?
Я не сказав, що я вам не хочу. Ви звинувачуєте в мене, що я не спілкуюсь з перевізниками. Ви нас не визивали ні разу. А я вам хочу сказати, що я спілкуюсь, і, можливо, набагато більше. Але я не виключно спілкуюсь з господарями і власниками маршрутів. А я спілкуюсь... Я не власний маршрут. Ще раз скажу. Власникам транспортних підприємств. Я спілкуюсь з водіями і власниками автобусів. Також, як і з власниками автобусних парків. Дякую. Дякую. Ми до слідчого звернення переходимо. Будь ласка. До побачення. Вибачте, я хотів спитати, ви всі з компанії «Волоїс» водії зараз? З однієї? Да. З усіх. А хто, наприклад, з «Діліжанса», з автобусного парка? Є хтось? Нема, нема. А, ясно, дякую. Шановний Геннадій Анатолійович, Борис Михайлович, шановні депутати і шановні присутні. Громада нашої держави і нашого міста збуджені тими тарифами, які анонсував наше керівництво. Дякуючи цим тарифам, більше 80% нашого населення зараз є за межею бідності. Тому фракція «Всеукраїнська Всеукраїнське об'єднання «Свобода» пропонує таке звернення до президента Порошенка, прем'єр-міністра України Яценюка і спікера Верховної Ради Гройсмана. З 1 березня 2016 року відбулося вже третє підвищення тарифів на електроенергію, що відпускається населенню, починаючи з 1 квітня 2015 року. Згідно рішення влади, мінімальний тариф на електроенергію з 1.03.16 року для населення знову зріс на 25%. Ще два наступні етапи підвищення тарифів на електроенергію для населення заплановані на 1 вересня 2016 року і знову з 1 березня 2017 року. Вже зараз вартість електроенергії для населення із обсягом її споживання до 100 кВт на місяць зросла порівняно з 2014 роком в 2,3 рази, а взагалі має збільшитися в 3,6 рази. То вже з 1 березня 2017 року споживачів електроенергії розділено на дві групи. Із споживанням до 100 кВт вартість по 90 копійок, і з обсягом споживання понад 100 кВт вартість 1 гривня 68 копійок за кВт. Тому цілком зрозуміло, що у пенсіонерів чи сім'ї із 2-3 осіб і більше, які мають телевізор, праску, холодильник, пральну машину і вмикають світло в одній або двох кімнатах, не кажучи вже про іншу електропобутову техніку, комп'ютери тощо, ніколи не вкладуться в ліміт 100 кВт на місяць. А тому 90-95% громадян України будуть сплачувати лише як споживачі другої групи, тобто по 1,68 гривні за кВт. Я трошки буду скорочуватись, оскільки тут голова Національної комісії з регулювання у сфері енергетики і комунальних послуг Дмитро Вовк анонсував з 1 квітня підвищення мінімального тарифу на газ для населення на 53% до 5500 гривень за 1000 кубометрів. Через це плата за централізоване опалення зросте в середньому на 80% за місяць. Підвищення тарифів уряд подає як черговий крок в реформуванні енергетичної галузі, забуваючи при цьому розкрити обґрунтовані складові статей витрат, за рахунок яких ці тарифи зростають. Тому жертвою так званих реформ та джерелом збагачення енергетичних олігархів знову став український народ. Влада давно втратила зв'язок з реальністю і не цікавиться, де українцям брати гроші на їжу, одяг, ліки, комунальні послуги. Мінімальна заробітна плата в Україні становить
46 євро, якщо в той час в Польщі, в Болгарії 194 євро, у Польщі рівень 418 євро. Ну, я вам скажу, що разюча різниця, якщо навіть порівнювати Італія, Франція, 1500 євро. Ми не голосуємо. Почекайте. Ми вважаємо, що не можна вирішувати проблеми енергетичних підприємств, доводячи до зубожіння народ, підвищенню будь-яких цін, і, зокрема, на житлово необхідні товари, робити і послуги електроенергії, вода, газ, опалення, продукти харчування, транспорт, то, що має передувати політика держави, спрямована перед усім на забезпечення достатнього і гідного життєвого рівня населення, на зростання рівня доходів. З огляду на вище викладене, вимагаємо прем'єр-міністра України, голови Верховної Ради, президента України скасувати заплановані підвищені тарифи. Закликаємо вирішувати проблеми енергетичних підприємств шляхом повернення у державну власність тих, які були злочинно приватизовані у минулих роках, оптимізація їх структур і менеджменту, проведення ефективних методів господарювання, подолання корупції і тіньових схем, накручування ефективних витрат. По цьому зверненню підготовлено рішення, і я хочу його зачитати і запропонувати. Значить, рішення Білоцерківської міської ради, заслухавши, вирішила підтримати пропозицію фракції Білоцерківської міської організації ВВО «Свобода» та звернутися до президента України, прем'єр-міністра України, голови Верховної Ради щодо скасування підвищення тарифів на електроенергію з 01.03.16 року. Надіслати текст звернення президенту, прем'єру і голові Верховної Ради. Оскільки звернення зрозуміле, підготовлене рішення, прошу це рішення внести в порядок денний. Скажіть, будь ласка, от тільки що проголосували перше за порядок денний. Вже проголосовано. Це перше. Друге. У когось з депутатів ваше рішення є на руках? Ну, можна було б хоч ваше рішення, я розумію, що термінове і так далі, хоча б позавчора винести на розгляд спільних депутатських комісій. Підготувати кожному депутату проєкт рішення, щоб він бачив, за що голосував. Будь ласка, підготуйте, ну ще раз. У мене все готово. Депутати заслухали. Тарифи я прошу поставити вчора на голосування, внести на порядок денний рішення. Тарифи піднялись не вчора. Ми могли це пройти нормально, хоч би на комісіях і так далі. Наступне звернення, будь ласка. Дякую, ми прийняли до відома. Геннадій Анатолійович, депутат Кироль, в мене до вас депутатське запитання. Зараз по місту ширяться чутки, що у нас вдома органної та камерної музики якимось чином буде комусь кудись передаватися. Я прошу вас подати роз'яснення цього питання, бо це дійсно чутки. Або якщо є якесь підґрунтя, то будь ласка, звучте, щоб депутати міської ради розуміли, в чому справа. Дякую. Значить, жодного питання про передачу чогось, кудись і комусь комунального майна без рішення громади міста і без рішення депутатського корпусу не буде. Я чітко висловився? В першу чергу без рішення громади міста і обговорення. Дякую. Геннадій Анатолійович, я прошу вас, депутатські запити, звернення не мають проходити нашу комісію регламенту. Вони ж і не проходять, не подають зовсім. Шановні депутати, шановні білоцерківці, шановний Геннадій Анатолійович, значить, депутат Білоцерківської міської ради Бабенко Володимир Миколайович, Українське об'єднання патріотів. Вихідний номер 10 від сьогоднішнього числа, депутатський запит. Міністру оборони України, генералу армії України Полтораку, депутатський запит. Шановний Степан Тимофійович, звертаємося до вас з проханням про відновлення армійського спорту, а саме створення, перше, жіночої волейбольної команди майстрів СКА, спортивний клуб армії «Біла Церква», друге, чоловічої баскетбольної команди майстрів СКА «Біла Церква».
У місті Біла Церква Київської області для цього є все необхідне. Перше, спортивний комплекс К-9, фото додається, що належить Міністерству оборони та знаходиться на території однієї з площадок 72-ї об'єднаної механізованої бригади. Досвід проведення всеукраїнських змагань з ігрових видів спорту є. Друге, комунальний заклад Київської обласної ради, Київський обласний ліцей-інтернат фізичної культури і спорту, в якому є відповідні спеціалізації – жіночий волейбол та чоловічий баскетбол. Створення команд майстрів дозволить проходити військову службу як за мобілізацією, так і за контрактом воїнів-спортсменів та прославляти Збройні Сили України не тільки у військовій звитязі, а й у спорті. Можлива участь у якості співзасновника при створенні цих команд майстрів Білоцерківської міської ради. Впевнені, що спонсорами стануть потужні промислові підприємства міста і ці команди отримають додаткове фінансування. В свою чергу просимо Міністерство оборони України заснувати, затвердити штатний розклад жіночу волейбольну команду майстрів СКА «Біла Церква» та чоловічу баскетбольну команду майстрів СКА «Біла Церква», що дозволить заявити ці команди відповідні чемпіонати України. Додатки. Фотографія спортивного комплексу СКА-9 в місті Біла Церква, один аркуш. Понімаєте, на п'ятій площадці цей спортивний комплекс. Звертаю вашу увагу, що в нас була вже жіноча команда майстрів. Василь Петрович знає, він федерацію волейболу, так? Значить, ми її втратили. У нас була чоловіча команда майстрів по баскетболу «Нафтохім Аваль». Ми її втратили. Значить, у нас є ліцей, де готують наші вихованці, грають в інших командах. Якщо ми затвердимо ці, попросимо Міністерство оборони, попередньо я з ними спілкувався, вони кажуть, якщо буде запит, ми будемо реагувати. Значить, мова йде, що Міністерство оборони зараз має велике фінансування. В тому числі і на спорт, на відновлення. Значить, і спортивний клуб армії – це дуже добре, тому що навіть їхнім спонсором може бути, наприклад, «Укроборонекспорт», титульним, скажімо так. І ми зможемо повернути наших вихованців, щоб вони грали в рідному місці, а ми будемо ходити разом з вами вболівати, щоб ці дівчата, хлопці грали. Прошу підтримати даний запит. Скажіть, будь ласка, а що, вже на фронті так все добре? Вся нова техніка, що ми вже можемо? Кажу, на фронті вже все так добре, вся техніка нова, що ми вже можемо. Значить, до вашого відома, значить, в Міністерстві оборони є департамент фізичної культури і спорту, який також фінансується державою. Тому при попередньому спілкуванні вони сказали, якщо буде запит, ми будемо реагувати. Якщо запиту не буде, нічого не буде. Ні спортивного клубу армії. Значить, спортивний клуб армії СК-9, отей, що на п'ятій площадці, на 80%, використовується в комерційних цілях. У вас там звернення чи запит? Запит. Я хочу, щоб підтримали депутати. А де запит на руки? Ось його. Він зареєстрований? Я сказав, спитали те саме. Сказали, що так потрібно робити. Як так? Запити реєструються. Депутатські запити реєструються. Бажано дати депутатам їх перечитати, а не приймати на слух. Яка проблема? Робіть це. Ми треба оформити таким чином, щоб депутати прочитали. Так. Хорошо. Давайте домовимося. Зараз проголосуємо, але надалі, шановні депутати, в першу чергу, ми маємо дотримуватися регламенту і всіх правил. Це повага просто одне до одного. Я хочу, щоб в місті були команди майстрів, розумієте? По волейболу, по жіночому і по баскетболу. Що в цьому поганого? У вас було звернення. Звернення не голосується. Голосується запит. Це запит. До міністра оборони. Володимир Миколайович, я, мабуть, підтримую повністю і депутата, який говорить, що потрібно його довичити питання. Але, знову ж таки, у вас в запиті прозвучало, що великі потужні промислові підприємства готові брати фінансування на себе. Ви з ними спілкувалися взагалі? Можливо, в мене питання можливо, просто. Можливо, я спілкувався. Я вам по суті відповім. Я спілкувався з директором ліцею, по суті відповідаю. Значить, щоб ви розуміли, якщо у нас буде затверджений Міноборони штатний розклад, це значить, що та дівчина, що грає в баскетбол, або той хлопець, що грає в баскетбол, воїнське звання солдат. 7000 гривень вони гарантовано вже мають. Раз. Шановний Геннадій Анатолійович, давайте будемо дотримуватись регламенту. Ми втрачаємо час. Переїзди команд, будуть спонсори. От і все. Так, все, дякую. Значить, не дякую.
Геннадій Анатолійович, давайте дотримуватись регламенту, шановний Володимир Миколаївич, я вас дуже прошу. Ставити на голосування чи ні? А? Ставте, швидше буде, так? Да? Добре, шановні депутати, прошу голосувати за депутатський запит. Ви всі чули його, будь ласка, прошу голосувати. Хто за дане рішення? Да. Міністр оборони, так. Да. Хто проти? Утримався? Дякую, 39 рішення прийняли. Наступний депутатський запит. Він номер 11 від сьогоднього числа. Геннадій Анатолійович, давайте дотримуємося регламенту. Ну, скільки Українське ж об'єднання патріотів, Бабенко Володимир Миколаївич. Шановні колеги, я вибачаюсь, давайте буде кожен дотримуватися законів України. Рада буде дотримуватися регламенту, який... Я думаю, що ті люди, які дивляться онлайн-трансляцію, вони вже її виключили, не дивляться, бо це вже цирк починається. Давайте, є регламент, чітко по регламенту працюємо. Я хочу просто, щоб громада міста послухала, це важливо для громади міста. Більше. Запит роздайте людям, почитайте. У нас є регламент, Володимир Миколаївич. Ви послухайте, а тоді кажіть. Президенту футбольного клубу Донецьк, Олімпік Донецьк Гельзину. Депутатський запрос. Уважаемый Владислав Григорьевич, в городе Белая Церковь Киевской области расположен стадион Трудовые резервы. Шановні колеги, давайте вже якусь повагу. Ми з ним... У нас є закон. Скажіть, у нас є закон про державну мову. Ну скільки ж ми будемо цей цирк оцей дивити? Це ваш запит, я питаю, це ваш запит? Ми маємо проголосувати. Можемо виключити мікрофон? Це ваш запит. Так точно. Почекайте, чому він російською мовою? Тому що люди спілкуються тільки російською мовою. Так, це не ваш запит. Я, будь ласка, сядьте на місце, якщо у вас нема свого запиту. Хорошо, є, це мій запит, я його російською мовою. Хорошо. Шановні депутати. Наступний запит. Українською мовою. Шановні депутати. Він зареєстрований. Я питаю, цей запит зареєстрований? Ні. Вони не пройшли регламентну комісію. Розпочинаємо роботу сесії. Я не знаю, вибачте, скільки у вас ще є. У вас зареєстрований депутатський запит? Звернення? Будь ласка, виходьте. Шановний пане голово, пане секретар, шановні панове депутати, запрошені і присутні. Депутат міської ради Мартинюк Сергій Іванович, політична партія Українське об'єднання патріотів «УКРОП». Депутатське звернення. На минулому тижні відбулося нагородження бійців кіборгів 72-ї бригади. Серця присутніх розривалися від болю, коли молодий хлопчик отримав нагороду за свого загиблого батька. Сльози наверталися на очі присутніх, коли молода жінка вийшла на сцену та отримала нагороду із рук командира за свого загиблого чоловіка, який загинув, захищаючи Донецький аеропорт. Ми шануємо бійців Збройних сил України, але ми не повинні забувати про те, що поруч з ними мир в наших оселях захищають бійці Національної гвардії України. Про те, що всі тяготи цієї війни вони несуть пліч-опліч з Збройними силами України. В зв'язку з цим, що 26 березня відзначається День Національної гвардії України, було б доречно, Сергій Григорійович, було б доречно відзначити, оскільки 26 березня відзначається День Національної гвардії України, було б доречно напередодні свята згадати бійців, героїв, які служили в рядах Національної гвардії і поклали своє життя на сході України за нашу свободу. Світла пам'ять нашим землякам Гончаренку Василю Володимировичу, Коломійцю Віталію Володимировичу, Шабельному Олегу Юрійовичу. Пропоную вшанувати пам'ять загиблих вставанням і хвилиною мовчання. Дякую, прошу садитись. Пропоную вшанувати і пропоную проголосувати всім складом депутатів зараз на сесії Білоцерківської міської ради про надання матеріальної допомоги воїнам Національної гвардії України із Білої церкви. Їх всього, виходить, четверо служить зараз і троє загиблих. Зараз служить Шевченко Руслан Миколаївич, Корнієнко Леонід Петрович, Бабенко Володимир Миколаївич і Сова Вадим Петрович. Та сім'ї загиблих бійців кожній по 1000 гривень.
та вручити ці кошти дружинам полеглих воїнів Гончаренко Наталії Михайлівні, Коломієць Інні Валеріївні і Морській Надії Прокопівні. Я розумію, що звернення не голосується, Геннадій Анатолійович, але тут така ситуація, 26 березня – це післязавтра. Я знаю, що є програма «Турбота», можливо, є можливість просто… Тоді за це голосувати не треба. Ми надамо з програми «Турбота», просто треба заяви, чи ви як депутат напишіть і так далі. Все. Добре, тоді я це звернення просто передаю вам. Да, ми заслухали, да. Так, про присвоєння звання почесний громадянин міста Біла Церква. Шановні депутати, пропонується рішення про присвоєння звання почесний громадянин, проєкт рішення про присвоєння звання почесний громадянин міста. З таким формулюванням: за вагомий внесок у розвиток сфери охорони здоров'я присвоїти звання почесний громадянин міста Груші Петру Кіндратовичу, лікарю-хірургу операційного блоку Білоцерківської міської ради номер 2. Яценку Григорію Миколайовичу, головному лікарю Білоцерківської міської лікарні номер 1. Процедура голосування таємна, ви всі її знаєте. Це дійсно, на мій погляд, люди, які своїм життям, своїм життєвою діяльністю довели, що вони варті такого звання. Тому прошу розпочати процедури. Пропозиція, будь ласка. Прошу включити до списку ветерана УПА Федора Григорьовича Чимаєва. Ми обговорювали з вами це питання, і ми спільно з вами погодились, що має пройти рішення виконкому висунути, і ми до Дня Незалежності можемо все це зробити, але не порушуючи процедури, пройшовши виконком і винесши на розгляд сесії. Дякую. Так, шановні колеги, шановні депутати, дозвольте зачитати протокол номер 1 засідання лічильної комісії Білоцерківської міської ради по встановленню часу і місце проведення голосування, порядку заповнення бюлетня, критерії визначення бюлетні недійсним та порядку організації голосування при проведенні процедури таємного голосування з питань про присвоєння звання почесний громадянин міста Біла Церква. Місце – місто Біла Церква, вулиця Ярослава Мудрого, 15, велика зала міської ради. Час 11:25, 24.03.2016. Слухали перше. Про встановлений час і місце проведення голосування. Вирішили встановити час проведення процедури таємного голосування о 11:30. Вирішили встановити місце проведення процедури таємного голосування. Велика зала міської ради, вулиця Ярослава Мудрого, 15, місто Біла Церква. Другим питанням слухали про порядок заповнення бюлетнів. Вирішили встановити порядок заповнення бюлетня. Депутат, який отримав бюлетень, робить позначку «плюс» або іншу, що засвідчує його волевиявлення в квадраті «так» або «ні». Третє. Слухали про критерії визначення бюлетня недійсним. Вирішили встановити критерії визначення бюлетня недійсним. 3.1. Бюлетень визначається недійсним у разі, якщо він відрізняється від офіційно затвердженої радою зразка, зроблено більше як одну позначку, не поставлено жодної позначки. 3.2. Бюлетень для голосування, які визначені дійсними, не враховуються під час підрахунку голосів. Четвертим питанням слухали про порядок організації голосування. Вирішили встановити порядок організації голосування. На підставі посвідчення особи депутата ради члени лічильної комісії видають кожному депутатові 2 бюлетні, за отримання яких депутат розписується в списку для проведення таємного голосування. Депутат заповнює бюлетні в окремо відведеному приміщенні. Заповнений бюлетень опускається в скриньку для таємного голосування. Депутату заборонено демонструвати зміст бюлетнів після їх заповнення. 4.2. Після закінчення голосування лічильна комісія відкриває скриньку для таємного голосування та здійснює підрахунок голосів. Про результати таємного голосування лічильної комісії складається протокол, який підписують усі члени лічильної комісії. Голова лічильної комісії оголошує результати голосування. Протокол лічильної комісії затверджується Радою. І 3 підписи членів лічильної комісії. Два буде. Один буде по одному претенденту, інший по другому претенденту. Протокол номер 2 лічильної комісії Білоцерківської міської ради про затвердження бюлетня з питань про присвоєння звання почесний громадянин міста Біла Церква шляхом таємного голосування. Час 11.25,
24.03.2016. Слухали про затвердження бюлетень для таємного голосування з питань про присвоєння звання почесний громадянин міста Біла Церква. Відповідно до статті 38.43 регламенту Білоцерківської міської ради, бюлетені для таємного голосування затверджуються процедурним рішенням ради більшістю від складу ради. Прошу затвердити бюлетень для таємного голосування з питань про присвоєння звання почесний громадянин міста Біла Церква. Бюлетень буде мати таку форму. Зразок бюлетня одного і зразок бюлетня другого. Так, є запитання, будь ласка. Обидва. Якщо набере більшість буде проголосована за одного чи за другого. Якщо два буде рекомендовано. Якщо один, то один. Сьогодні це питання обговорювалося на Погоджувальній раді. В цьому питанні ніхто не бачив. Так, Василь Петрович. Дивіться, тут конкуренції немає. Мова ведеться про що? Може бути і два, і три, і чотири, і п'ять кандидатур. Але визначаємося по кожній кандидатурі. Якщо кожна кандидатура набирає, нам скільки треба? 22 для прийняття рішення? 22. Більше 22 голосів, значить рішення по ньому прийняте. От, тут конкуренції немає. Так, і тобто зрозуміли, це не конкуренція, тобто можна голосувати... Два рази да, за. Да. Можна голосувати також два рази ні, ну як завгодно. Все, дякую. Прошу затвердити протокол, прошу затвердити бюлетень для таємного голосування. Так. Ще питання є? Ні. Так, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Дякую. 39. Рішення прийнято. Значить, ну процедура голосування зрозуміла. Скринька, печатана ручка буде. Голосування проходить кімнати. Отримуємо бюлетень. Два бюлетня. Розписуємося про отримання. Голосуємо, кидаємо скриньку. Дозвольте зачитати протокол номер 3 засідання лічильної комісії Білоцерківської міської ради по підрахунку голосів та встановленні результатів з питань про присвоєння звання почесний громадянин міста Біла Церква шляхом таємного голосування. Місто Біла Церква, Ярослав Мудрого, 15, Велика зала міської ради. 11.55, 24.03.2016. Слухали про підрахунок голосів з питання про присвоєння звання почесний громадянин міста Біла Церква шляхом таємного голосування. Загальний склад ради 42 депутати. Присутні на сесії 39. При встановленні результатів голосування враховувався голос міського голови. У бюлетень для таємного голосування з питання про присвоєння звання почесний громадянин міста Біла Церква внесена кандидатура Груші Петра Кіндратовича. Виготовлено 43 бюлетнів, видано бюлетнів для таємного голосування 38, не використано бюлетнів 5. При розкритті виборчої скриньки виявлено 38 бюлетнів, недійсних 0. При підрахунку голосів шляхом таємного голосування підтримало кандидатуру Груші Петра Кіндратовича. Так, 37 депутатів, ні один. У бюлетені для таємного голосування. У бюлетені для таємного голосування з питання про присвоєння звання почесний громадянин міста Біла Церква внесена кандидатура Яценка Григорія Миколайовича. Виготовлено 43 бюлетні. Видано бюлетнів для таємного голосування 38, не використано 5 бюлетнів. При розкритті виборчої скриньки виявлено 38 бюлетнів, недійсних 0. При підрахунку голосів шляхом таємного голосування підтримали кандидатуру Яценка Григорія Миколайовича. Так, 36 депутатів, ні, 2. Другим питанням слухали про встановлення результатів з питань про присвоєння звання почесний громадянин міста Біла Церква шляхом таємного голосування. Відповідно до статті 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, рішення Ради приймається більшістю депутатів від загального складу Ради. При встановленні результатів голосування враховується голос міського голови. За результатами підрахунку голосів з питань про присвоєння звання почесний громадянин міста Біла Церква шляхом таємного голосування присвоїти звання почесний громадянин міста Біла Церква Груші Петру Кіндратовичу і Яценку Григорію Миколайовичу. Члени комісії, підпис. Відповідно до регламенту Білоцерківської міської ради, прошу затвердити протокол лічильної комісії. Прошу голосувати. Є запитання до голови комісії? Так, ну ви всі чули, тому хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Будь ласка, лічильна комісія, тому що
Можливо, когось нема в залі. «33 за», хто проти? Утримались? 33, рішення прийнято.